Доброго вечора. В ефірі новини. В студії працює Олександр Гордієнко. І далі коротко про головні події дня. В Миколаєві авіатори склали присягу на вірність українському народові. Фотовиставку у Коштановому сквері від комунального підприємства «Миколаївводоканал» презентували сьогодні. У Миколаєві 39 авіаторів склали присягу на вірність українському народові. Це відбулось в мікрорайоні Леваневців на території факультету підготовки офіцерів запасу Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. На плацу студенти трьох миколаївських вишів, а саме Чорноморського національного університету імені Петра Могили, Аграрного та університету кораблебудування. Навчання тривало протягом 2 років, і завершальним етапом цього навчання були навчальні збори протягом 30 діб. На базі цього факультету наші студенти, наші солдати опановували військову науку, закріплювали свої теоретичні знання, які вони отримали протягом 2 років. Вони практично підготувалися до наступної служби в Збройних силах України і в інших військових формуваннях, і в Державній прикордонній службі, і в Службі безпеки України, і в Державній службі з питань надзвичайних ситуацій, в Національній гвардії України. Після виступу командирів розпочинається присяга. Пане майор, солдатам просто до складання військової присяги прибув. До складання військової присяги приступити. Слухаю. Я, Оксана Борисовна Подібович, вступаю на військову службу, вірочисто присягаю. Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Серед майбутніх молодших лейтенантів запасу – Назарій Лучка. Чоловік навчався в аграрному університеті, опанував військову професію – офіцер бойового управління. Розповідає, чому обрав військову кафедру у повітряних силах. Чому я обрав? Тому що мені, як і всім людям, мабуть, хочеться, щоб було чисте небо над країною. І тому наша місія, щоб зробити наше небо набагато чистішим. Чи було складним? Мабуть, було більше складним теоретично, ніж практично. Чому? Тому що на базі нашого факультету вистачає приладів, щоб проводити практику і оздоблювати свою освіту. Підтримати сина прийшов Андрій Лучка. Я розмовляв з його керівниками, з майором, з полковником. В нього є військова харизма. Це його. Курсанти навчалися за спеціальностями – офіцери бойового управління та офіцери штабів. Серед майбутніх молодших лейтенантів є дівчата. Тому що це цікаво, це мені подобається, літаки – це чудово, все, що пов'язане. Я пішла сюди і ні на хвилину не пожалкувала про це. Я вважаю, краще літаків нічого не може бути. Двигун літака – це щось неймовірне. Миколаївські студенти займались на цьому факультеті щосуботи. В цілому курс навчання поділявся на 2 основні напрямки – загальновійськова підготовка і спеціальна підготовка. Загальновійськова спрямована на становлення бійця як офіцера, командира. Спеціальна готує фахівця. По-перше, офіцер бойового управління – це людина, яка безпосередньо не приймає участі в бойових діях, але від її участі дуже багато залежить саме у льотних військах. Тобто це вуха та очі льотчиків. Я вважаю, що це дуже потрібно і є перспективи навіть у гражданському житті, наприклад, аеропорти, будь-де у цій сфері. От сьогодні вони склали військову присягу, після цього вони будуть поданий в проєкт наказу міністра оборони, і їм буде присвоєно всім військове звання «молодший лейтенант запасу». Олександр Гордієнко, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв. У Каштановому сквері відбулась виставка фоторобіт, присвячена ситуації з питною водою у Миколаєві. Співробітники «Миколаївводоканалу» робили ці світлини на різноманітних об'єктах постачання та очищення води разом з делегацією фахівців в цій галузі з Німеччини.
Світлин 15, на них зображені джерело питної води Дніпр, очисні споруди, зразки нового та старого обладнання, яке Миколаїв водоканал використовує або використовував для забезпечення населення міста водою. Все нове, якщо чесно. Ну все нове, якщо чесно. Весь процес для мене захоплюючий. Дитині було цікаво. Дізнався про те, що виявляється, якщо латаття росте в річці, значить вода чиста. У нас у Південному Бузі їх дуже багато. Ось. Люди мають розуміти, звідки береться вода, раціонально її використовувати і розуміти, куди вона йде після її використання. Для обізнаності містян, пояснює мету цієї виставки її організаторка Ганна Слободянюк-Монтавон. Ми в першу чергу хочемо, щоб мешканці більше знали, щоб вони розуміли витрати електроенергії на цю послугу, яку вони вже зараз отримують, щоб вони розуміли, що більше тисячі людей щодня працюють для того, щоб вода була в місті. І для мене найголовніша обізнаність, вона знімає вірогідність або зменшує вірогідність маніпуляції і наганяння страху, і підвищує рівень лояльності. Делегація з Німеччини на чолі з Ганною Слободянюк-Монтавон, яка також живе в Німеччині і займається питанням постачання питної води до країн Європи, приїхала в понеділок. Протягом тижня вони обговорювали з робітниками водоканалу питання щодо очищення питної води, її ефективний забір тощо. Це важливий етап роботи нашого міжнародного обміну досвідом. Для підприємства, для такого великого підприємства, як водоканал, дуже важливо крокувати вперед, розвиватися. І ми це робимо. Ми постійно прагнемо до покращення якості своїх послуг. І нам було важливо побачити європейський підхід до роботи і перейняти його для роботи зі своїми відвідувачами. Мета проєкту не технічна, мета проєкту – познайомити людей з структурою підприємства, тому що ми дуже часто стикаємося з негативним ставленням до нас, і нам хочеться показати, що це дуже складна система, яка працює для того, купа людей задіяна у тому, щоб вода з річки Дніпро потрапила до кранів у Миколаєві. Своїми враженнями від відвідування потужностей водоканалу діляться іноземні делегати. Мене найбільш вразив розмір інфраструктури, те, що вона була спланована, вочевидь, для більшої кількості населення. І вражає те, що підприємство змогло адаптуватись до нових демографічних умов. Виставка разом з консультантами в Каштановому сквері працюватиме і завтра з 11 до 17 години. Олександр Гордієнко, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв. Макету міста Dream City сьогодні виповнилось 2 роки. Що за цей час змінилось та які плани у проєктувальників, надалі дізнавались кореспонденти Суспільного. Залізницею Dream City рухається щойно зібраний потяг. На ньому лялькові пекарі та святковий торт. Один із засновників Dream City, Андрій Шинкаренко, говорить, коли відкривали макет у краєзнавчому музеї, думали, він пробуде там 2 місяці, але життя вирішило інакше. Тепер містечко доповнюється. В цілому це місто – наше бачення міста Миколаєва, але складеного з різноманітних архітектурних пам'яток Європи. Але тут вже з'являються і миколаївські архітектурні пам'ятки. Водонапірна вежа – це перший об'єкт, робився за дореволюційними кресленнями на 3D-принтері. Якраз вже є альтанка Грейга, є наші трансформаторні будки, які є в Миколаєві, вже готовий пам'ятник Фалеєву, готовий оптичний телеграф, в розробці вся площа Соборна, Адміралтейський собор, магістрат, міська управа, контора над портом. Богдана Івашішина з родиною у краєзнавчому музеї вперше. Жінка говорить, емоції стримувати важко. Вперше бачу і просто в захваті. Я по-дитячому просто захоплююся. Виглядає неймовірно, особливо, що воно настільки реалістично відтворено з підсвіткою, з потягом. Дуже сподобалося, дуже цікаво. Дітям, мені здається, так само надзвичайно подобається, особливо, що є потяг, який рухається, скажімо, для меншого – це, напевно, фантастика. От, то ми всі дуже раді.
Відвідувачам показують, як Dream City виглядає вночі. Їздять потяги, вмикаються ліхтарі та світло у будиночках. Освітлення в містечку зроблене власноруч, говорить один із засновників Анатолій Смишляєв. На це хобі в мене вже пішло майже 40 років життя. Ми робимо окремі моделі повністю, тобто і рухомий склад, і будівлі. Щось сюди треба вигадати, якісь сценки, які тут розташовані, їх треба вигадати та втілити, і потім поставити сюди. Протягом 2 років засновники Dream City вдосконалюють макет. Зокрема, цифрове керування прийшло на зміну аналоговому. Той ідеал, котрому ми движемося. Той ідеал, до якого ми рухаємося, це ось такий модуль з кількома екранами, на яких буде видно рух локомотивів, паралельний рух кількох десятків локомотивів. Не один локомотив, як у нас зараз рухається, а це має бути паралельно кілька десятків локомотивів. І керування однією людиною, яка просто сидітиме і тут всією цією системою керуватиме. Зараз майданчик займає 12,5 квадратних метрів. За підрахунками засновників, в містечко вкладено близько 1 мільйон гривень. До приєднання до Dream City вже готові нові елементи, які продовжать будівництво. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв. І на цьому в мене все. Гарних вихідних. На все добре.